12 квітня відзначають День скаутів. Про українських скаутів та їхню роль у міжнародній спільноті будемо говорити з Ганною Юрченко, пластункою. Дуже раді, що ви сьогодні у нас. Ганю, добрий день. Здравствуйте, дякую, що запросили. Ми багато говоримо зараз про український рух, який пов'язаний з скаутським, світовим. І я от хотіла запитати, чим скаути відрізняються від пластунів? У нас є прекрасна така примовка, що всі пластуни є скаутами, але не всі скаути є пластунами. І навіть не всі українські скаути є пластунами. Скаутинг – це такий загальносвітовий, напевне, що рух, ну, за виключенням деяких країн, так? Який включає в себе підготовку молоді, переважно дітей, до життя в природі, до самоствердження, до саморозвитку за допомогою дорослих менторів, так, вихованців. Пласт, як Національна скаутська організація України, в назві є Національна скаутська організація, вона спрямована на те, аби виховати, ми так пафосно кажемо, але воно насправді так і є. Ми виховуємо провідників українського суспільства, так? Ми виховуємо підростаюче покоління самозарадними, ми виховуємо їх в любові до українського, в повазі до всього іншого, так, але в любові до українського. Ось так і відрізняються скаути від пластунів. Ну, насправді, мабуть, суттєвої різниці немає. Це одне в іншому, але потрібно розуміти, що справжній скаут, справжній пластун, він повинен бути справжнім в будь-якому випадку. Відповідати тим вимогам, які є у цій організації. До речі, дуже багато різних вимог, але діти, коли приходять, поки що не знають і дуже хочуть навчитися усіх чеснот. Дітей приводять батьки. Це залежить від розуміння батьків, від, в таких містах, як там Дніпро, Харків, Кривий Ріг дуже багато. Це в першу чергу була така галочка, як пошук україномовного середовища. Так? А вже потім, особливо, коли діти переходять в юнацький вік, так від 11 до 18, їх знайомлять з так званими 14 точками пластового закону. Так? І от тоді вже діти мають розуміти, що це ідеал, ці 14 точок, там і самозарадність, і любов до краси, і турбота про неї, і там точність, словність, дуже-дуже багато цього. І зрозуміло, що це ідеал, до якого ми прагнемо, але там інколи за собою помічаєш, що десь тут не допрацювала, десь тут не дотягла. Чи є такі відмінники, які досягли усіх 14 і навіть більше? Є, і 14 і навіть більше. В юнацтва є таке поняття, як пластові проби. І ті діти, які відповідають першій пластовій пробі, вони складають пластову присягу. Потім вони отримують різні ступені, так? І найбільший ступінь – це гетьманський скоб або гетьманська вірлиця. І от ті, які досягли цього в юнацтві, вони можуть цю відзнаку носити з собою протягом всього життя. І ти коли бачиш, там представляють, умовно, Марійка, вона гетьманська вірлиця. І ти розумієш, що ця Марійка в юнацтві пахала, дай Боже, кожному. Так? А що треба робити для того, щоб це все дуже багато. Пройти. І в цьому є особливість методи пласту, якою ми пишаємося, так? Уже 111 років. І вона багатоступенева. Спочатку дітей вчимо, потім уже діти вчаться самі, а потім діти вчать своїх. На найвищих щабелях там треба ледь не 15 проєктів за півроку втілити. Ага, тобто працювати дуже багато. Це окрім тієї роботи, яка є в цій дитині? Окрім школи, окрім різних гуртків, бо часто густо подібні діти, вони і на англійську, і на танці, і на математику, і таки моделюють, так, і в тому числі пласт. І ці проєкти, вони, звісно, різні. Так? Хтось погодився бути писарем на вишкоді, хтось там організував якусь акцію, хтось підбив свій гурток сходити на якусь акцію, і так далі, і тому подібне. Проекти можуть бути різні, розуміння дітей і виховників їх може бути різні, але все одно там 15 – це багато. Так, звичайно. Якщо хтось пішов вже тим шляхом і хоче собі здобути ось саме таку нагороду, відзнаку на все життя, то, мабуть, треба ж все це взяти і зробити, так? Складно. Так, бери і роби. Так, бери і роби, як то кажуть. Ганю, багато пластунів насправді зараз поїхали по іншим країнам. Ми знаємо, що є в світі міжнародні організації,
організації пластунські, скаутські, так вони називаються, і люди туди приєднуються. І зараз ми чуємо, що українці наші скаути дуже себе добре показують. І якщо так порівняти, ось міжнародні, наприклад, організації, які там є вимоги, і які є в Україні, чи чимось вони відрізняються, чи ні, чи це все одне може бути? Вони відрізняються, причому дуже радикально відрізняється, бо, наприклад, ми звикли бачити бойскаутів так у фільмах американських. І часто складається таке враження, що це ледь не, ну, то усі вони йдуть в бойскаути, так? І що це там обов'язково чи, ну, принаймні бажано. Український пласт не є обов'язковим, і ми на тому стоїмо, що пласт для всіх, але не всі для пласту. Не кожна людина має бути пластуном, хотілося б, звісно, так, але не кожна може стягнути ті всі вимоги. І в цьому немає нічого поганого, ми всі різні, комусь не зайшло. От. Чому показують, ну, на такому високому рівні? Бо самозарадність – наше все. Так? Якщо, ну, ніхто не зробить за тебе, ти маєш зробити все сам. І в тому, ну, починаючи навіть від того, що діти там, ну, 6 років навряд чи, а от 8 років вони вже самі мають собі скласти речі на табір, так? Причому там, ну, по списку, який їм дали, але от самі, ну, з контролем батьків чи без, то вже таке інколи діти приїжджають і привозять. Дуже багато самі, цікавого, видно, але самі. От, ну, оцей пункт самозарадності, він дуже багато дає. Він дуже багато дає, і в тому числі адаптації. І ще, ну, в чому наша сила? От в тому, що ми по всьому світу. І, ну, мандруючи навіть Україною, я знаю, що я, в принципі, можу приїхати, ну, в більшість міст, і я знайду собі компанію. Якщо мені треба буде десь переночувати раптово, я знайду, де це зробити, бо нас багато. І так само за кордоном, і оця можливість, ну, групування, так, вона й допомогла. Дуже багато пластунів, ну, практично всі, хто виїхали за кордон, вони включилися в волонтерство, розгрудують такі програми, що дай Боже. Наприклад, одна моя знайома пластунка з-під Бучі, вона виїхала під час окупації. І вона вже в Польщі організувала один літній, один зимовий табір на декілька змін, де було більше там 2000 дітей з України, там змогли відпочити. Це чудово. Це минулого року це вони зробили. Оцієї зими після нового року закінчувала, але от минулого року. Ганю, я хотіла запитати, як зараз цього року, чи будуть діти мати можливість літнього табору, бо багато ж хоче і багато заявок виїхало, але дуже багато і лишилося. І я ще й минулого року, коли там планували табори, я казала, що давайте робити в Україні. Ті, які лишились, діти, вони не гірші тих, хто виїхав, їм теж треба дати можливість. Я сподіваюся, що поступово діти почнуть повертатися, і до дітей нас буде ще більше, але так, ми вирішили дорослим членством, ми вирішили, що цього року ми робимо табір. Ми дуже довго шукали локацію, обговорювали. Я не хотіла їхати кудись далеко. Ну, ми будемо його робити в Україні, але от, ну, шукали різні можливості. Розглянули практично всю Дніпропетровську область, заглянули в Полтавську, Кіровоградська область. Так? Розглянули дуже багато, але вирішили, що це будуть терени заходу України десь в Івано-Франківській області, поки що не кажемо конкретно де. Бо сподіваємось, що туди зможуть приїхати і ті, хто зараз в Польщі, в Німеччині. Бо дуже хочеться всіх побачити, обійняти і це от. Але так, і крім того, ми вже поступово переходимо з онлайн до офлайн. Бо ті діти, які тут лишились, їм також потрібне це спілкування. Ті, хто все ще за кордоном, ми з ними зв'язуємося, ми проводимо сходини і онлайн, але вже все-таки намагаємося вже мандрувати. Сьогодні і завтра день першої пластової присяги, наприкінці весни свято весни, а потім таборове літо. От ми будемо пробувати, ну, от оці всі основні точки ми будемо пробувати закривати офлайн. Так, ну це чудово. Це буде можливість дітям врешті-решт об'єднатися, побачити один одного хоча б, так? Поспілкуватися. У нас наприкінці лютого
приїхали хлопець і дівчина, які у Франції, бо хлопець дуже рвався додому, хотів усіх своїх побачити. І батьки вже змирились, привезли його. І от у них в Дніпрі вони були там буквально 3 дні. І один із них цих 3 днів вони виділили на те, щоб діти прийшли на сходини. Угу. Для них це було важливо, і це от один із показників, що ми рухаємося в правильному напрямку. Правильно, звичайно, звичайно, Ганю. А діти насправді дуже такі ось відверті, вони мають ті чесноти, які, можливо, десь в родинах недоотримали, так? Ви можете їм додати того. Чи завжди ви берете усіх дітей? Чи є якийсь відбір? Можливо, є діти, які не можуть потрапити до цієї організації? Це дуже велика дискусія. Вона почалася ще дуже давно, в тому числі про інклюзивність. Так? Школи намагаються бути інклюзивними, освіта намагається бути інклюзивними. І щодо пласту, тут також є декілька таких моментів наріжних, бо пластуни – це розвідники. Так? От ми умовно розвідники, у нас дуже, дуже велика складова – це фізичне виховання, дуже велика складова – це власне самоосвітнє виховання. І зрозуміло, що є діти, які так чи інакше не стягують. Коли їх проводять маленькими, там від 6 до 11 років, там практично мало хто відпадає. А от є такі точки, так, коли діти переходять з новацтва в юнацтво. З новацтвом це переважно бавляться, юнаки вже виховують, так, і вони виховують, ця виховна організація. От там от дуже багато відпадає. Дуже багато відпадає, коли... Через що, Ань? Через що можуть відпадати? Через навантаження. У нас є пластова програма, і коли дитина не стягує пластову програму, ми говоримо з дитиною, ми говоримо з батьками, ми аргументуємо, ми не виганяємо нікого. Так? Є такі кричущі випадки, коли людину виключали з організації, але частіше вона йде сама. Так? Або ми пояснюємо, що десь ти отут не допрацював, отут і отут, давай спробуємо іще раз. І от ми пробуємо, якщо так, то це чудово, якщо ні, значить ні. Пласт для всіх, не всі для пласту. Так? І дуже багато відпадає, коли починають вчитися у вузах, а потім, коли заводять сім'ї. А от коли заводять сім'ї і діти доростають до 6 років, часто-густо батьки повертаються самі в пласт, бо приводять дітей. Ось так. І тоді дорослі діти можуть спілкуватися. І тоді це ідеальний, мабуть, випадок. Але він дуже частий, насправді. В чому ще специфіка українського пласту? В тому, що ми до кінця своїх днів можемо бути в організації. Ми юнацька організація, акцент робиться на юнацтво. Але оті пластуни, котрі самі перші пластуни, так, організації 111 років. Ті, котрі виїхали на еміграцію під час Другої світової війни, радянської окупації, так, вони досягли віку 25 років. І в 25 років переважно в світовому скаутингу люди відходять від скаутингу. Так? Оця хвиля еміграції досягла 25 років. І є навіть так приказка, вона в підручнику пишеться, так, що коли українці потрапляють на еміграцію, вони засновують церкву і пласт. І оці, хто заснували пласт, вони доходять до 25 років і кажуть, чекайте. Тільки заснували, чекайте. А тепер що? І було прийнято рішення, що людина може пластувати до вічної ватри, ми це називаємо, до того, поки піде на небо. І з'явилася така група, як пластуни сеньори. Ми відрізняємося коричневим шеврончиком, хусткою. По цьому вже видно, що нам там 35+, скільки вже можна не уточнювати. Тобто вам в якомусь віці треба перевдягтись? Змінити хустку і ознаку оцей шеврончик, так? Він стає коричневим із зеленого. І це такі, оце от також дуже великий переламний момент. Я пам'ятаю, що в мене знайома, вона дуже плакала, коли віддавала свою малинову юнацьку хустку, її пов'язували зелену, але вона дуже плакала. Дитині це було дуже важко. Емоційно вона розуміла, що їй 18, вибач, тут уже такоє. Ну якщо 18 плакати, і ще тоді 35. А потім 35. Там є такі пункти, є випадки, коли люди раніше змиряються з тим, що вони пластуни-сеньори, так? Там сім'ю, наприклад, заводять чи ще щось.
А є люди, котрі цей момент переходу намагаються відтягнути. Все ну, відтягують, відтягують, відтягують. І в мене це також був дуже важкий такий період. Я вже, ну, в мене вже була коричнева хустка, мені її вже забрали зелену, пов'язали коричневу. А оцю відзнаку я признався, я сьогодні пришивала. А, ось бо, як. І мені вже навіть юнацтво почало казати: слухай, ми, ну, в нас когнітивний дисонанс, ми не знаємо, ти старша пластунка чи пластунка сеньорка. Я сказала, ладно, давайте. Анечко, пригощайтеся ще. Дякую. Будемо говорити про те, що зараз пластуни насправді несуть таку велику місію українізації в усьому світі. І я от хотіла запитати вас, а з приводу налагодження, наприклад, стосунків з іншими країнами, так? Чи ось стабілізацію миру, наприклад, чи берете ви ось саме таку роботу до своєї організації? Чи є вона? Є, і зрозуміло, що, ну, у нас є стратегія розвитку. Зрозуміло, що 2014-й вніс туди корективи, але 2022-й вніс кардинальні корективи. Дуже багато пластунів і пластунок воює, дуже багато пластунів і пластунок за кордоном. В Польщі, наприклад, вже декілька, ну, плюс декілька нових осередків. Я знаю, що, ну, навіть наша рада Лісниченко з Дніпра, вона брала участь в зустрічі з представниками міжнародних організацій, в тому числі з різними міжнародними фондами, з там Матвійський фонд і так далі, і тому подібне. В Дніпро приїжджав пластун із Австралії. Угу. От він також представляє якісь там міжнародні організації. Дуже багато пластунів і пластунок зустрічалися з послами різних країн, і в тому числі, от, ну, мова йшла про стабілізацію, про, ну, мир після перемоги, так, про відродження, відновлення там інфраструктури, там культурні проекти якісь. Ну, зрозуміло, що якщо ми себе хочемо вважати і прагнемо бути провідниками суспільства, зрозуміло, що ми є в тому процесі. Обов'язково, так, звичайно. І ми бачимо, що є результати. З приводу волонтерської діяльності також дуже багато пластунів домовляються, вирішують питання. І ось саме це теж поставлено на високий рівень. Як у Дніпрі, ось я хотіла теж запитати, чи найбільша організація в Дніпрі, чи є іще в інших містах України більший осередок, ніж у нас? Ну, напевно, що найбільший осередок – це у Львові. У Львові таке. Потім з ними конкурує Київ. Те, що я знаю, дуже активно розвивався, ну, до повномасштабного розвивався пласт в Харкові. В Дніпрі ми також не пасли задніх, у нас також зростала чисельність серед дітей, серед дорослого членства також. Ну, рано чи пізно всім буде 18, і ми так, ну так, давай, вітаємо серед нас. От, є ще така категорія, яка називається пласт-прият. Це ті, хто допомагають пласту, ті, хто сприяють йому. І оцих от людей теж дуже багато. Тому, ну, ми, напевне, що після Києва можемо змагатися з Харковом. Ось так. Ну, це досить непоганий такий рівень, і вже взяли. Швидко розвивається організація. Можна сказати, що і поповнюються новими, і зараз багато ж переїхало до Дніпра з інших міст. От, чи приходили до вас ті, хто переселився? Дуже багато в Дніпрі і в області було представників пласту з Авдіївки. Але після літа вони роз'їхались по іншим містам. В Дніпрі також і в Кривому Розі дуже багато. Вони також долучаються. І, ну, був такий показовий момент, коли, ну, нам, ну, в чат пише станична наша Олександра, що, значить, в Дніпро переїхала жінка з Львова. Здається, ми такі: ого, це несподівано. Каже, ні, в неї чоловік тут служить, вона за чоловіком переїхала. Вона ніколи не була в пласті, але вона вирішила пластувати. От людина, розуміючи, що вона переїжджає в інше місто, вона не знаходить, ну, не бачить для себе іншого середовища, крім як доєднатися до пласту, і це є показово, тим більше, коли, ну, ти людина ніколи не пластувала, і от вона почула про пласт і вирішила приєднатися. Інколи нас порівнюють із сектою, це можливо зараз прозвучить так, як, ну, приходьте до нас, ми така дружня секта, так? Але нам дійсно не вистачає дорослого членства. Тому якщо хтось хоче, якщо навіть не працювали, ну, якщо не були в юнацтві, в новацтві, неважливо, хочете приєднатися вже дорослими. Я, власне, приєдналась, мені було 27 років.
Досить дорослий такий вибір. Тому, от якщо дітей проводять батьки, це вибір батьків, то доросла людина може зробити вибір за себе, і я буду дуже рада, якщо це буде вибір. Ну, ми будемо сподіватися, що люди будуть приєднуватися. Вітаємо вас, вашу організацію з цією подією. Справді, хочеться, щоб усі заходи, які ви запланували, відбулися. І відбулись успішно, щоб діти об'єдналися, зустрілися, врешті-решт побачилися, щоб більше людей приходило до вас, і ви розвивались, і мали таку вже класну діяльність на світовій арені, щоб показували, які ми, українці, є, і вже є такі результати, звісно ж, ми це все бачимо, але дуже хочеться, щоб цього було ще більше. Так? Хочеться цього ще більше. Ганна Юрченко сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, що приєдналися і дивилися програму, були разом з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Тож долучайтеся, звичайно, дивіться нас у Ютубі, пишіть свої коментарі, і ми будемо дуже раді їх читати і дивитися, і знати про те, що ж у вас на думці. До побачення.